Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії політтехнолог Олександр Курбан. Вітаю вас. Вітаю, навзаєм. Та політичний експерт Ірина Таран. Вітаю. Добрий вечір. Найближчим часом поговоримо про таке. Зеленський з Меркель телефоном обговорили нормандську зустріч. У РНБО є 5 сценаріїв повернення Донбасу. Більше половини українців проти відкриття ринку землі. РНБО розглядає 5 сценаріїв реінтеграції непідконтрольної частини Донбасу. Про це секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данилов повідомив на засіданні національної платформи «Діалог про мир і безпечну реінтеграцію». При цьому він висловив жаль, що не може повідомити подробиці цих 5 сценаріїв. Крім того, секретар РНБО назвав ключові питання нормандської зустрічі, яка відбудеться 9 грудня в Парижі. І ми розуміємо, що ми маємо піти на нормандський формат. Перше питання – це повернення наших військовополонених. На превеликий жаль, мова йде не про десятки, мова йде на сотні людей, які сьогодні знаходяться в полоні. Друге питання – це припинення вогню по всій лінії фронту. У нас немає великого, скажімо так, у нас бажання, щоб ви продовжили вбивати громадян України. Ми маємо це припинити. Третє питання, яке ми будемо наголошувати і буде піднято, скажімо так, те, на що наголошував президент, це розуміння, що відбувається з українсько-російським кордоном. Вибори мають відбуватися тільки за українським законодавством, вибори мають відбуватися за участі українських партій, вибори мають відбуватися на виборчій дільниці, має бути флаг України. Сьогодні президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель, як це повідомляється на офіційному сайті глави української держави. Під час розмови було обговорено питання підготовки зустрічі у нормандському форматі. А нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пані Ірина, ми чуємо все ж таки такі позитивні заяви з вуст голови РНБО, ми чуємо також про 5 сценаріїв. Тобто, я так розумію, що є якісь альтернативні варіанти, які розглядає Рада національної безпеки та оборони, і, я так розумію, там є і позитивний розвиток подій, і негативний. Тобто, якщо не домовляться на нормандській зустрічі, що чекає Україну, і який, з вашої точки зору, можливий негативний сценарій? Ну, ви знаєте, якщо все ж таки, я все ж таки вірю, що вдасться досягти певних домовленостей, якщо не для повного припинення вогню на Донбасі, то хоча б початок якихось конкретних мирних кроків, щось до цього робити, якісь домовленості бути повинні. Тому що зустрічі такого рівня, як правило, вони добре підготовлені, і всі, майже всі, ну, скажімо, відсотків 80 рішень, які там ухвалюються, вони вже заздалегідь узгоджені. Звичайно, є ризик, що щось може піти не так, і все може зірватися. Такого також не можна не допускати. У такому випадку, якщо, припустимо, раптом Зеленський приїде в Україну ні з чим, то найпрогнозованіший сценарій розвитку подій на Донбасі – це замороження конфлікту, про яке, власне, команда Зеленського колись і говорила, натякала, скажімо так, що розглядається і такий варіант. Ну, побачимо. Ну, мені би дуже не хотілося, щоб такий варіант мав місце, тому що це означає просто, знаєте, продовження цієї донецької агонії. Донбаської агонії. Тому що замороження конфлікту – це аж ніяк його не вирішення, це його просто відкладення на невизначений термін. А в той час там же ж люди живуть, і чим більше проходить часу, тим ментально вони більше віддаляються від України, і тим менше, я думаю, хочуть назад. Дякую, пане Олександре. Як ви вважаєте, який може бути негативний сценарій, якщо не домовляться на зустрічі в нормандському форматі? Ви знаєте, якщо вони не домовляться, це не самий негативний сценарій, який в даному випадку може бути. Бо можуть бути якісь домовленості, внаслідок яких Україна зазнає дуже серйозних втрат економічних, політичних, військових і таке інше. Тому тут, скажімо так... Ну, а що конкретно? Конкретно. Можуть, так би мовити, згідно з формулою Штайнмайєра, примусити провести вибори. Так, в виборах будуть приймати громадяни України, так, як не крути.
Так, але в чому проблема? Росія ні за яких обставин найближчі років 5 не піде з Донбасу, і вплив її залишиться. Якщо ми зараз проведемо на Донбасі вибори... Коли буде навіть контроль за кордоном? Ні, контроль за кордоном ми точно не отримаємо. Це однозначно не в інтересах Росії. Але це прямий пункт мінських домовленостей. Так, якщо буде так, що контроль за кордоном, а потім вибори, нема питань. Так, але яка різниця, якщо пройдуть вибори і на наступний день контроль за кордоном? Тобто вони все одно підуть. Знаєте, я 6 років спостерігаю за цією війною і беру в ній участь з точки зору інформаційного аспекту. Я не вірю жодному слову і жодному угоді, які підписує Росія. Скільки їх було вже варіантів, скільки разів домовлялися, скільки було зустрічей в Мінську і таке інше. Була угода і про Будапешті, яку підписували. Багато, багато чого було підписано. Тобто, це ж довіри теж до Британії у вас немає, до Сполучених Штатів? А справа в тому, що по факту... Тут просто цікаве питання. Давайте я закінчу. По факту, Будапештський меморандум не порушено, бо те, що відбувається сьогодні між Україною і Росією, це неоголошений конфлікт. Це війна, яка не підпадає під жодне юридичне формулювання, бо це і гібридна війна. А сьогодні немає міжнародного законодавства, яке б це діло регулювало. І тому Будапештський меморандум по факту не вступив в діло. Якщо б Росія офіційно у вигляді миротворців або у вигляді операції примусу до миру зайшла на Донбас, тоді б Будапештський меморандум вступив в справу. Просто питання в юридичних формулюваннях. Просто хитро його підписали, я так розумію. Звичайно, звичайно. Це справа в тому, що тоді Україна була молода, дипломати були не дуже освічені і махнули. Так все ж таки, що поганого, коли прийдуть вибори і буде контроль українських військових за кордоном? Якщо вибори будуть після того, як ми отримуємо контроль над кордонами, нема питань. Але ж в цій формулі Штайнмайера там таке не передбачається, чітко там не прописано. Там наголошується на виборах. Формула Штайнмайера – це частина мінських домовленостей. Шановне, справа в тому, що сьогодні навколо цього питання нагородили стільки варіантів, стільки версій, що розібратися, що конкретно і коли підписували, і зманіпулювати цими документами може дуже легко. Тому, знову ж таки кажу, якщо наша делегація, президент приїде з зустрічі Нормандська, там чітко буде прописано, і Росія це підтвердить, спочатку контроль над кордоном, а потім вибори, нема питань. Так, а яка різниця? Ну, наприклад, спочатку вибори, а наступний день контроль за кордоном. Не буде наступного дня. Ну, що станеться? Метеор в землю вдарить. Справа в тому, щоб зараз, за попередніми розрахунками, на території Донбасу знаходиться неофіційний російський контингент до 30 тисяч осіб. Ви хочете сказати, за один день дуже швидко їх буде вивезти? Так а яка різниця, якщо вони будуть вимушені це зробити, тому що це передбачено мінськими домовленостями, які ж і Путін підписав, і Макрон, і Меркель, вони всі в рамках цих домовленостей повинні виконуватися. Питання, питання в тому, якщо ми не отримаємо повного контролю ситуації в Донбасі, то тоді оцей конфлікт, з якого Росія не вийде однозначно, він перетворюється з міжнародного, з україно-російського, внутрішньоукраїнську проблему. І тоді ми за свій кошт маємо відновлювати Донбас. Якщо ми подивимось мінські домовленості, це реально внутрішньоукраїнський конфлікт. Там чітко про це написано. Росія там не сторона конфлікту. І там про це чітко сказано. Якщо для вас те, що відбувається в Донбасі, це внутрішньоукраїнський конфлікт? Для мене є мінські домовленості, в яких чітко чорному по білому написано, що Росія – це не є сторона конфлікту, це міжнародний документ. Так, але вона приймала участь в цьому. І там, зокрема, в 2014 році було досягнуто, що Росія взяла на себе відповідальність по вирішенню цієї проблеми, по контролю за цією ситуацією. Саме Путін давав гарантії. Таким же чином, як Німеччина та Франція. Шановне, ми не з Німеччиною, ми з не Францією воюємо. Ми воюємо на теперішній момент з Росією. І тому давайте вирішувати ці питання. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію, потім ми повернемося до цієї теми. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Яка дзвоня з Мам'янської області, город Краснодар. От ви ж границю закрити. Ви вважаєте, що ми українці. А в своїй армії є пограничні війська, які... И таможенная служба. И на границе стоят наши ребята-таможенники. И еще быстренько один вопрос. Вот говорят, пенсию мы не можем выплатить все это. У нас прекрасные пенсионные фонды и прекрасный государственный банк.
можно как-то договориться, ни один, кто получает, которые могут ездить на вашу территорию, еще не сказал, что кто-то у него отобрал деньги. Вот такие вопросы. Спасибо. Добре, пані Ірино, як ви прокоментуєте? Ну, я прокоментую, але спочатку, дозвольте, давайте, раз ми вже почали цю тему, то давайте ми її продовжимо розгорнутися стосовно Мінських угод. А стосовно формули Штайнмайєра, так, я згідна, що вона не є чіткою такою прописаною, і вона не є документом до дій. Вона була зроблена для того, щоб була причина для того, щоб зустрітися в нормандському форматі, в принципі. І Зеленський виконав ці пункти, щоб зустрітися, щоб було про що, як говорив Макрон, ми не будемо зустрічатися зустрічі ради зустрічі. Зробіть щось, тоді буде зустріч. Зробили щось. Тепер з мінськими домовленостями трошечки простіше, водночас складніше. А реально вони є прописані, ці мінські домовленості. І стосовно відповіді на ваше питання, я спеціально просто подивилась, думаю, може я щось перепутала. Там є викладено в порядку черговості, що Україна має робити і Росія. Так? І в порядку черговості написано четвертий пункт. Перший день після відводу військ від лінії конфлікту, так? Почати діалог про модальності проведення місцевих виборів. А повний контроль за кордонами йде аж дев'ятим пунктом. Я не буду зараз говорити, правильно це чи неправильно. Я буду просто говорити про те, що якщо ми угоду підписали, то є два варіанти. Або ми цю угоду виконуємо, або ми укладаємо іншу угоду і йдемо по іншій угоді. Просто так не виконувати угоди, які ми прийняли за основу, ми не можемо. І тому тут питання, бачите, в Мінських угодах воно прописане. Якщо, я вже сто раз говорила, якщо чимось не влаштовують Мінські угоди, значить треба виробити нову угоду. Але вона також повинна бути чітка, прописана покроково, щоб не виникало зовсім ніяких питань. Потім далі, стосовно війни, не війни. Так, в одному з документів написано про російську агресію, але українці себе вирішили самі перехитрити. Розумієте, ми любимо так, от, як казав пан Кравчук, поміж капельками пройти, чому не було зразу назвати війну війною? Хоч гібридною, хоч будь-якою. Просто війною-війною і назвати чітко, з ким ми воюємо, в якомусь документі. Ми ж не називаємо війну війною. В нас то АТО, то тепер ООС, а слово «війна» не звучить. Чому ми так робимо, як держава? Якщо ми всі вважаємо, що там, де війна, чому не називати слово «війна» війною, відповідно, не діяти вже і не використати всі конвенції, які захищають країну від зовнішнього втручання? Тобто, а тоді виходить для наших міжнародних партнерів, ми самі не визнаємо, що в нас війна, а хочемо, щоб міжнародні партнери допомагали нам, як країні, в якій йде війна. Як повинні поступити міжнародні партнери? Вони також в якомусь шоці і розгубленості. І ще щодо Мінських угод. Треба не забувати, що не одні ми і Росія приймаємо участь в цих Мінських угодах. Не ми одні їх укладали. Тому переговори, якщо вже велися в чотирьох, то їх і, мабуть, треба продовжувати в чотирьох. І узгоджувати це питання не тільки з точки зору України, а й з точки зору, що скаже Німеччина і що скаже Франція. Як вони відреагують на те, що, наприклад, ми хочемо переписати Мінські угоди. Чи погодяться вони? Чи погодяться, чи не погодяться? І, можливо, у них є якісь свої думки з цього приводу. Ми цього не дізнаємось, поки не прийде 9 число і не буде озвучено, власне, про що вони там домовляються. Але я розумію деякі ваші побоювання. Я хочу сказати, що Зеленський чітко сказав, що в нього є червоні лінії, які він ніколи не перетне. Тобто, не буде здачі українських інтересів, не буде здачі ні в якому разі українських територій. Ніхто не... Це питання широке. Да, ніхто не подарує окупованих територій. Оце, от, власне, в ніяких матеріальних ресурсів теж ніхто віддавати не буде. Тому я все-таки, при всій моїй критичному ставленні до Зеленської його команди, навіть гіперкритичному, в цьому плані я його підтримую, ну, він хоча б щось почав робити в плані миру. Дякую. А щодо питання нашого телеглядача? Щодо пенсій і щодо виплат соціальних, наскільки я знаю, зараз розглядається питання, вже поданий законопроект про те, щоб були виплати людям, які живуть на тій території, без якихось там певних довідок. Тобто спростили отримання соціальних виплат. Но цей законопроект, він не прийнятий, його ще навіть не розглядали в комітеті, його тільки вчора подали. І якщо спитаєте мене, хто конкретно, я не пригадаю, ну мені здається, що це депутат, не можу згадати навіть конкретно, який депутат. Дякую, у нас є один ще телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора, Полтава, Зерновина. Вітаю. Знаєте, запитання таке. Ми вже в нашому уряді, в наших політиків, існує така ілюзія, що нам вдасться психологічно адаптувати жителів цих територій до нашої системи. З огляду на те, що вони вже 5 років навчаються в школах, і там є така пропаганда, що це ми для себе зробимо тільки ракову пухлину. На мою думку, треба по лінії розмежування зробити державний кордон України
і за 5-10 років підняти економіку України до європейського рівня. А потім цей братський народ війде в склад України і все буде добре. Пане Олександре, я так розумію, все ж таки наш глядач дуже погано знає Кримінальний кодекс і статтю 111, 109, 110 щодо, все ж таки, якщо говорити про державний кордон, якимось чином обмежити Донбас, і щоб він відійшов від України, то це вже конкретно стаття і порушення Конституції. Яким чином ви можете прокоментувати нашого глядача, питання нашого глядача відповісти? Ну, зрозуміло, що, так би мовити, його репліка була дуже емоційна. Це людина, яка знаходиться 6 років фактично в інформаційному, такому плотному інформаційному полі. Постійно відбувається ескалація військовий, економічний, політичний. Цю людину можна зрозуміти. Людина, зрозуміло, не дуже знається з, так би мовити, з українським законодавством, бо інакше. Дійсно, таких речей не казала. Але це є суспільний настрій. І дуже високий відсоток населення України саме таким чином відноситься до цієї ситуації. Тому, якщо зараз ми, так би мовити, будемо діяти, так би мовити, ну, 100% по букві закону, і не дивитися, не погоджувати, не роз'яснювати населенню ту чи іншу аспекти цієї ситуації, то ми отримуємо соціальний вибух. А це менше всього, що потрібно зараз Україні. Мало того, що у нас економічні негаразди, війна на Сході, а будуть ще внутрішні проблеми, тоді ми точно з цього не видряпаємося. І навіть якщо ми від половини країни відмовимося, ми не вийдемо з цієї ситуації. Людей зрозуміти можна. От вам реакція на те, що от ми про що ми з вами говоримо. Непорозуміння в нормативно-правових речах, непорозуміння з Мінською угодою і таке інше. І хотів би дещо повернути щодо Мінської угоди. Давайте згадаємо 2014 рік, чому саме така угода була підписана. Російські танки стояли під Артемівськом. Фактично ресурсів закрити цю дірку у нас не було. Тому, відповідно, на той момент українська влада пішла на дуже непопулярну міру, на підписання цієї угоди, яка на той момент зберігла нас від дуже серйозних таких от проблем в військовому плані. Тому сьогодні, і це було б абсолютно нормально, якщо б Україна поставила питання про перегляд Мінських угод, які були підписані тоді. І це було абсолютно логічно. А я щодо повернення громадян України в законодавчо, в Україну, економічно в Україну, я маю на увазі на підконтрольні території. Ви ж розумієте, що там така досить цікава ситуація склалася, що, наприклад, комунальні тарифи там дешевші в 5-7 разів, там електроенергія там дешевша. Тобто, яким чином людям аргументувати на непідконтрольній території, що якщо ви приєднаєтесь до України і Мінський процес все ж таки вирішить позитивно це питання, то їм доведеться сплачувати в 5-6 разів більше, і цю націнку, яку заробляють конкретно наші олігархи, вони повинні виймати зі своїх кишень. Як це пояснити конкретно фінансові питання? Але ж ми розуміємо, що там ціна, вона по собівартості віддає Росія і електроенергію, і газ для того населення на підконтрольних територіях. А це ж оця дельта, вона конкретно осідає в кишенях наших олігархів. Все дуже просто. Зараз я родом із Маріуполя. Зараз моя мама живе в 30 кілометрах від фронту. В мене дуже багато родичів живуть на окупованій території. Вони періодично переїздять. Я періодично, коли приїжджаю в Маріуполь, дивлюсь на цих людей. От в мене, знаєте, є таке хобі. Я виходжу в людні міста, особливо на берег моря, і дивлюсь, як себе ці люди почувають, про що вони кажуть, як вони реагують на це. Знаєте, от те, що зараз відбувається в Маріуполі, це вибудовується модель повернення цих територій. Коли створюється, ну фактично це технологія м'якої сили називається, коли створюється приваблива альтернатива, навіть попри те, що у нас більше комірне. Навіть попри те, що в нас постійно, позмі така ситуація, що у нас війна йде постійно 24 доби на годину. Ці люди, коли вони перетинають кілька контрольних пунктів, КПВТ і таке інше, вони приїжджають до Маріуполя і вони відчувають, знаєте, таке якесь полегшення, якесь таке задоволення і таке інше. Тобто сьогодні, і це не тільки в Маріуполі. Ви робили якесь опитування з цього приводу? Я спілкувався з людьми.
спілкувався особисто. Я ж кажу, що я періодично влітку займаюся, провожу таке, от, можна сказати, фокус-групове дослідження. І я вірю, я бачу, що є альтернатива. Я бачу, скільки зараз вкладають коштів в Маріуполь. Фактично він змінився. Влада, місцева влада, регіональна влада в результаті реформи децентралізації. І результати, вони наочні. І результати я бачу по зміні відношення місцевого населення. Якщо воно в 2014-2015 році на 90% готово було зустрічати з рушниками російські танки, сьогодні абсолютно інша ситуація. Сьогодні, коли я задаю питання, ну так що, в Росію будете йти чи ні? Відповідь діаметрально протилежна. Тобто є позитивні моменти. Дякую, пані Ірино. Ви погоджуєтеся з паном Олександром з цього приводу? Це дуже складне питання. Давайте будемо виходити, я завжди знаю, кажу, як не знаєш, як поступати, поступай по закону. Будемо виходити з закону. Окупована територія – це територія України? Територія України. Люди, які там проживають, громадяни України? Громадяни України. Значить, відповідно, на них повинні розповсюджуватися всі права і, відповідно, обов'язки, які мають громадяни України. І всі ці розмови про створення, всі ці нездорові, я вважаю, провокативні розмови, які тільки роблять тут конфлікт про те, що треба створити якусь резервацію для цих людей. Чуть мало не гетто. І це лунає з екранів. І це ніяк не пресікається ніким, ні владою, ні журналістами. Мене це просто дивує. Люди і так там налякані. Коли до них доходять уривки якихось наших телепрограм, і не дай Боже, вони бачать таке, де їм пропонують зробити з них гетто, про яке примирення, про яке ментальне повернення в Велику Україну взагалі може бути йти мова. Ще зважайте на то, в якій інформаційній системі вони живуть, так? А тут ще долітають уривки ще такої нашої інформаційної. Тому мені здається, що держава повинна повністю поміняти в цьому плані свою інформаційну політику. Вона повинна людей, тих, що живуть на тій території, заохочувати навіть більше, ніж тих, що живуть на великій Україні, як би так сказати. Люди повинні хотіти, ви правильно сказали, люди повинні хотіти повертатися, тому що для них тут повинні бути створені якісь преференції. Я не знаю, що треба зробити, я не державний діяч, але я вважаю, що достатньо умів в державі, які повинні проробити таку систему покрокову, як повернути не тільки території, а й людей головою і серцем України. Але ж розумієте, щоб вирішити це питання, потрібно таких так званих інформаційних воїнів, які розпалювали міжнаціональну ворожнечу, до них застосовувати 161 статтю розпалювання міжнаціональної ворожнечі, які в 5 років ніхто не застосовував. І зараз для них це буде здивування. Як це може бути? Ми ж за Україну розпалювали міжнаціональну ворожнечу. Ви розумієте, що ви говорите про те, що було випущено свого часу зі скриньки Пандори, коли слово вулиці було сильніше за слово закону. Розумієте, можна було один раз це якби виправдати ситуацію, яка назріла, але кожен раз, коли люди вже один раз спробували, що це проходить безкарно, безкарність породжує далі злочини і безкарність, то вони будуть дуже дивуватися, чому другий, третій раз їх за це б'ють по руках і карають. Розумієте? Але це не можна лишати так, як є. Цю скриньку Пандори треба закривати. Тому що, якщо ми попустимо раз, другий, третій, десятий, в країні буде влада, знаєте, як кожен собі вирішив, що таке закон, так він і поступає. От я вирішила, що несправедливо, що цей олігарх має ювелірний магазин. Пішла його і пограбувала, припустимо. Я так вирішила, я вважаю, що несправедливо. Може, з точки якоїсь зору соціальної справедливості, воно десь дійсно так і є. Але з точки в нас є закон, і треба дотримуватися цього закону. З точки зору закону я не маю права цього робити. Тому що сьогодні я вирішила, що цей неправий, завтра хтось вирішить, що я неправда, і прийде в мою домівку. Це ненормально, так народжується анархія і беззаконня. Тому владі треба якось поступово, можливо, не дуже різко, але такі речі пресікати. Тому що на тлі війни розбурхування національної, міжнаціональної, внутрінаціональної ворожнечі – це нема гірше. Нема гірше, як люди будуть жити пліч-о-пліч і будуть ненавидіти одне одного. І тих цим там вбити, вбивати. А ще, якщо згадати, скільки наявно зброї зараз в Україні, і наскільки у людей зараз на фоні тих всіх подій розшатана психіка, то я навіть боюсь собі уявити, що це все може вилитися. Влада повинна про це думати насамперед і повинна щось робити. Дякую, і йдемо далі до інших тем. Мир на невигідних для України умовах може ускладнити ситуацію в Україні.
Про це заступник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко сказав під час конференції про припиненню вогню та розведенню військ на Донбасі. Він також наголосив, що МВС України в питанні відновлення територіальної цілісності країни є надійним тилом для глави держави. Також заступник міністра повідомив, що ситуація в Станиці Луганській і Золотому наразі спокійна і контролюється поліцейськими патрулями та силами спеціального призначення Національної гвардії. Ще 2 роки тому за наказом міністра внутрішніх справ Арсена Авакова у нас була створена робоча група, завдання якої підготувати Міністерство внутрішніх справ на тої роботи на звільнених територіях. На випадок, якщо буде мир, Російська Федерація покине територію окупованої Донбаса. Війська відійшли, це було показано всьому світу, всім наглядачам. Але ми не можемо ставити ці території, звідкіля були відведені війська, без сил по підтриманню порядку. Тому на місце військових зараз прийшли поліцейські патрулі і сили спеціального призначення Національної гвардії. Тому територія в Станиці Луганській, в Золотому, вона повністю контролюється, там спокійно, там є правопорядок. Пане Олександр, як ви можете прокоментувати виступ пана Геращенко? І про що він каже, коли прямим текстом так от натякає на те, що можливі якісь заворушення в Україні, якщо у нас будуть мирне врегулювання якесь буде не таке, як він очікує? Ну, такі тенденції спостерігаються, і, зокрема, скажімо так, по висловлюванням окремих політиків, громадських діячів, тому що ми бачимо в ЗМІ, в соціальних мережах, що показують результати соціологічних досліджень, значній частині населення України не подобається, скажімо так, те, що зараз відбувається намагання, так би мовити, врегулювати ситуацію на Донбасі на позиціях, ну, фактично, по факту, вони більше вигідні сьогодні російській стороні, ніж українській. І тому, зрозуміло, вони дивляться на свою ситуацію так. Інша частина населення, вони вважають це нормально, вони довіряють президенту, вони довіряють офіційній владі, вони довіряють, зокрема, Нацполіції, яка запевняє, що все буде добре і таке інше. Тобто зараз для того, щоб вирішити цю ситуацію і цей внутрішньополітичний конфлікт, нужні просто конкретні кроки, конкретні результати. Якщо, скажімо, протягом там, місяця, 2 місяців на цих ділянках розведення буде все спокійно, не буде ніяких конфліктів. Наші правоохоронці, а зокрема, от коли він там казав про спецпризначення і таке інше, зокрема, там, я знаю, для таких речей готували Гостомельську бригаду Нацгвардії і таке інше, якщо вони забезпечать дійсно порядок, то та частина населення, яка негативно ставилася до розведення і до мирного врегулювання, вона просто подивиться, вона на це погодиться і конфлікту не буде. Потрібні конкретні речі, потрібно конкретні факти, потрібно конкретні результати. Коли вони будуть, проблем не буде. Дякую, пані Ірино. Як ви можете прокоментувати виступ Геращенка? І чи обґрунтовано він переймається цим питанням? Ну, Геращенко мусить щось говорити, розумієте, підтримуючи свій рейтинг і підтримуючи ту політичну силу, яка, власне, Геращенка зробила Геращенком тим, про якого фронт? Ми знаємо. Ну, той, скажімо, який набрав на виборах трансформувалося. Ну, скажімо, та сила, яка потім його теж також підтримувала, не тільки зробила, але й підтримувала. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю. Щодо слів Геращенка про варіанти, про те, що робиться на Донбасі, наскільки я знаю, було перше заявлено, що в зоні, де відійдуть наші війська, будуть посилені патрулі поліції. І, власне, ця поліція буде здійснювати в тій зоні патрулювань. І навіть, якщо я не помиляюсь, сам Геращенко заявляв, що, і Аваков це підтверджував, що достатньо в нас є цих поліцейських, які можуть здійснювати цей контроль. Тобто додаткових там, військових, наприклад, не потрібно там підстраховуватися і таке інше. Більше того, ну, згадайте, на яку відстань відійшли наші війська. Вони відійшли на манюсечку, просто відстань. І вони, якщо, не дай Боже, в тій зоні щось піде не так, щось спалахне, я думаю, їм буде достатньо часу, вони не так далеко, щоб повернутися назад і владнати все, що там. Ну, я думаю, цього не станеться. Плюс, у нас є численні місії ОБСЄ, численні міжнародні спостерігачі, які постійно все фіксують, які моніторять ситуацію і подають звіти і нам, і в міжнародній комісії, і таке інше.
Ну, думаю, що тривога пана Геращенка завищена, що все буде добре. А тим більше, пам'ятаєте, якщо я не помиляюсь, поправте мене, якщо я помиляюся, що в одній з своїх останніх заяв вже навіть Путін заговорив про те, що треба розводити війська по всій лінії конфлікту. Абсолютно по всій лінії конфлікту. Ну, скажімо так, якщо пролунала заява від нього, то, можливо, він також має це підтримує, має серйозні наміри, ну, вже нарешті щось починати робити, якісь кроки. Не хочу ідеалізувати, але надія. Пане Олександре, як ви вважаєте, все ж таки, якщо нас суспільство та політичні партії так агресивно реагують на розведення війська, яка буде реакція, наприклад, на особливий статус Донбасу? Тобто, я так розумію, що розведення військ – це лише перший крок, а саме основне – це конкретно особливий статус Донбасу і конкретні пункти їх умовної незалежності. Яка тоді реакція буде і про які можна червоні лінії говорити, які от Зеленський перераховував? Дивлячись, де буде прописаний цей статус. Якщо у вигляді закону, як це от є на теперішній момент, про особливий статус і таке інше, це одна справа. Якщо нас будуть змушувати і дотиснуть владу, і це буде стане питання про внесення змін в Конституцію, то це абсолютно інші речі. Тобто все залежить... А яка різниця? Ну, знаєте, а яка різниця між законами і Конституцією? Ви можете мені сказати? Ну, я думаю, що тут питання риторичне, адже у нас в Конституції там є там безкоштовна медицина, там такі інші речі. Ну, тобто, багато чого написано, а от в реальному житті ми чогось цього не бачимо. Знаєте, в праві це називається зміна конституційного ладу. Для того, щоб змінювати українську Конституцію, щонайменше треба провести референдум. Щонайменше референдум провести. Бо вирішувати такі доленосні питання конституційною більшістю Верховної Ради – це не те рішення, яке спокійно прийме суспільство. І ті політичні сили, про які ви сказали, що вони агресивні, або їх ще називають войовничою меншістю, вони абсолютно не дозволять проводити такі речі, і буде ескалація напруги в суспільстві і таке інше. Тому сьогодні, перш ніж зважуватися на такі речі, навіть говорити про зміни в Конституції і надання цим територіям окремого статусу, треба 100 разів подумати і 10 референдумів перед цим провести, щоб остаточно не розколоти країну. А як, з вашої точки зору, було б правильніше? Все ж таки, через закон це проводити? Чи через референдум та зміни до Конституції? Ні, спочатку, так би мовити, у нас є, зокрема, те, що погодили зараз, в тому числі нещодавно, що нам потрібно оновити закон, і він буде оновлюватися, бо дія попереднього закінчується цього року. От оновлюйте закон, нема питань. Но питання зміни Конституції – це питання всеукраїнського референдуму. Якщо ми хочемо змінити Конституцію, то, відповідно, ми маємо запитати у народу, у населення, як воно до цього буде ставитись. Бо якщо не буде таких консультацій, такого плебісциту, то, відповідно, реакція буде жорстка. Жорстка реакція буде навіть, якщо буде це просто по закону на рівні політичних конфліктів. Але якщо мова піде про Конституцію, це буде дуже жорсткий клінч. І на теперішній момент Україні краще в ці речі не влазити. Ну, принаймні, найближчі пару-тройки років. А в принципі, в перспективі, ну, взагалі сенсу немає говорити про такі речі, про надання окремого статусу і таке інше, бо це, знову ж таки кажу, це зміна конституційного ладу, причому в дуже специфічний такий аспект, що який дуже сильно помахує, так, знаєте, нагадує антиконституційні дії. Тому в даному випадку краще 10 разів подумати. А якщо навіть буде через закон особливий статус ПАСу, що... Не вважаєте ви, що, наприклад, інші області захотять теж собі особливий статус? Так от про що і кажу, що може з'явитися така от цепна реакція. Воно нам зараз потрібно. Країна ледь-ледь починає якось більш-менш видихати всі ті 14-15 рік. У нас більш-менш запрацювала, так би мовити, децентралізація. І ми хочемо от на всю цю нестабільну економіку, внутрішню ситуацію покласти оці нові проблеми. Ну, я не знаю, з такими ідеями, з такими пропозиціями може виходити людина, яка не бачить своєї перспективи в цій країні.
Дякую. Пані Ірино, як ви вважаєте, де ті червоні лінії Зеленського саме у питанні особливого статусу Донбасу? Ви знаєте, я ще продовжу тезу щодо референдуму. А коли в українців взагалі щось питали на референдуму? Тільки один раз в житті? Які результати цього референдуму були? Як вони взагалі були втілені в життя? Ні, Верховна Рада їх просто запорола і не прийняла. Щоб проводити референдум, треба кілька речей. По-перше, потрібен закон про референдум. Тому що це буде чергове велике соціологічне опитування. Ну і взагалі проводити референдуми також треба дуже обережно. Тому що я все ж таки вважаю, що з народом радитися треба, але не у всіх питаннях народ є спеціалістом. Тому що, ну, коли ви потрапляєте на стіл до хірурга, ви ж не проводите референдум серед своїх родичів, вирізати вам апендикс чи ні, ви довіряєте спеціалістам. І в деяких питаннях, власне, теж треба довіряти спеціалістам. Щодо радитися з народом обіцяних, де цей референдум по землі, який був обіцяний. Щодо зміни Конституції без референдуму, а хтось запитував народ, коли вписував туди курс на НАТО, приміром? Тож не було ніякого референдуму. І, до речі, цей курс підтвердив Зеленський, який також обіцяв референдум з НАТО, і також його не провів, і обіцяв референдум перед розглядом закону. Зі всіма, по всіх глобальних темах Зеленський обіцяв референдум. Референдуму нема. Поки нема закону, ще раз скажу, це буде просто велике соціологічне опитування. Все. Не більше, не менше. Можемо проголосувати на референдумі щось завгодно, нам скажуть дякую і зроблять так, як захочуть, так, як проголосує Верховна Рада. Червоні лінії. Зеленський, до речі, щодо змін Конституції. Тут я вам нагадаю, що Зеленський сказав, коли його запитали на одній з прес-конференцій, на що він готовий піти, які там чи нього червоні лінії, він сказав, піду на все, але я не хочу змінювати Конституцію. Не доведу ці всі якби зміни до змін в Конституцію. Таке він говорив. Ну, мабуть, це є одна з його червоних ліній. Але ми знаємо, що позиція Зеленського може сьогодні бути така, завтра така, післязавтра така, тому гарантувати ніхто нічого не може. Дякую, йдемо далі до інших тем. Нацбанк подав судовий позов на депутата від фракції «Слуга народу» Олександра Дубінського за наклеп. Відповідну інформацію оприлюднила прес-служба відомства на офіційному сайті. Правління Національного банку України переконане, що через Олександра Дубінського, якого медіа називає рупором олігарха Ігоря Коломойського, реалізується цілеспрямована інформаційна атака на Національний банк. За нею, вочевидь, стоїть, власне, сам екс-власник Приватбанку, який із часу націоналізації Приватбанку, 3 роки тому, намагається уникнути повернення коштів, виведених із банку до входження держави в його капітал. Негатив та наклеп. Вимоги та очікування тієї сторони систематично озвучуються Дубінським або пов'язаними з ними інформаційними ресурсами. У Нацбанку вимагають публічного спростування інформації Дубінський. Мова йде про його повідомлення на особистих акаунтах про те, що керівництво НБУ в особі голови Якова Смолія та його першої заступниці Катерини Рожкової організували злочинну схему виводу банків з ринку за хабарі від інших акціонерів, аби отримати компенсації з держбюджету. Дуже цікава така ситуація склалася, і я такого не пригадую, щоб Нацбанк виходив з такими заявами, щоб депутата притягнути до відповідальності за наклеп. Ну, це в українській історії, я думаю, що це вперше. З чим це пов'язано, з вашої точки зору? Ну, не секрет, що у нас сьогодні в суспільстві відбувається така, знаєте, певна, ну, можна навіть сказати, атомізація політичних сил, інтересів фінансово-промислових груп і таке інше. І тому це є наслідком конфлікту інтересів. Конфлікту інтересів... А кого з ким, з вашої точки? Ну, тільки що в вашому сюжеті це було озвучено. Конкретно але це є теж може бути наклеп. Вони ж не... Теж Дубінський може подати на НБУ до суду і скаже, ви мене таким чином образили, що приписали до Коломойського. Які у вас є докази цього? Якщо у вас немає доказів, ну, давайте подивимось, яке рішення прийме суд. Ну, тобто, це ж маразм. Абсолютно нормально. Ні, ми живемо в цивілізованій державі. Такі питання має вирішувати суд. Якщо є конфлікт, конфлікт інтересів, шановні, НБУ звертається до суду. Далі розбирається ця ситуація в суді. Дубінський викладає свої аргументи, Нацбанк викладає свої аргументи, суд приймає рішення, і на основі цього рішення, на основі цього присуду, і ця ситуація вирішується. Інших варіантів тут не може бути. Угу. Зрозуміло, пані Ірино, як ви вважаєте, як можна сприймати такі заяви, і
Що відбувається? Якась ну, це дійсно гра? Прецедент. Це дійсно прецедент для України. Я теж не пам'ятаю такого, щоб Нацбанк на когось подавав суд, та тим більше за наговір і таке інше. Ну, але тут є другий момент. Наскільки я знаю, депутат, навіть при знятті депутатської недоторканності, лишається пункт про те, що за свої заяви, за голосування, за вислови і так далі в Верховній Раді, якщо я не помиляюся, депутат все-таки відповідальності, він захищений від відповідальності за це. Як бути з цим? Як вони будуть тепер судитися з ним в такій частині законодавства, я не знаю. Але з другого боку, абсолютно з вами погоджуюся, що треба йти в суд. Якщо дві сторони вважають, що вони абсолютно праві, треба йти в суд. Але як правильно було підмічено, що тут ми стверджувати не можемо, але тут відчуваються все-таки, знаєте, такі залаштунками ігрища великих олігархічних машин, які кожен відстоюють свої інтереси. Але поки, скажімо так, аргументів на руках у нас немає, ми не можемо про це стверджувати і не можемо звинувачувати когось, що він це робить, що когось підбиває того ж самого Дубінського грати на його полі, чи хтось підбиває Нацбанк грати, теж по-іншому. Всі кажуть, звертайтесь до суду. От, ну, я ми кажу, дуже віримо. Я кажу зараз от про свою практику. Я дійсно подав до суду за наклеп на телекомпанію 1+1 та їх програму ТСН. Мене там звинуватили, я конкретно подав до суду. Рік суд, наш Подольський суд міста Києва, вирішував, який суддя буде судити мою справу, розглядати цей позов. Відбулося одне засідання. Перенесли на півроку. От. Зараз нещодавно ми за телефоном мали до мене і сказали, що ви знаєте, той суддя, який мав розглядати справу, його вже немає. Будь ласка. Тобто справа починається з самого початку. Я розумію, що вона ще й не почалася, тому що півтора року минуло. Було тільки одне засідання підготовче. І зараз буде нове підготовче засідання, але ж треба вирішити, який суддя ще буде і розглядати цю справу. Я так розумію, ще рік вони будуть вирішувати, який суддя. І десь, я, мабуть, розумію, підготовче засідання буде в мене, по суті, через 2,5 роки з дня подачі заяви. Це прекрасний приклад в лапках роботи нашої судової. І правоохоронні органи у нас, в принципі, працюють так само. Ви мені нагадали випадок абсолютно з мого життя. Мені просто розбили стекло в машині, не взявши нічого в центрі міста посеред інших машин. І коли приїхала поліція, я їм якби сказала, що, ну, в принципі, мені в лічку часто погрожують. В принципі, я політичний експерт, отримав всякі листини. Що ви, це хуліганство. Ну, і в центрі міста, звісно, не знайшлося ні одної відеокамери, на якій би зафіксували цей злочин. Де так само розглядається ця справа приблизно як ваша, вона взагалі навіть до суду не дійшла. Нікого не знайшли. Тому це питання вже ми підняли, заторкнули тему зовсім іншого порядку, до нашої правоохоронної і судової системи. Є претензії, ну, є питання. Що там нереально знайти правосуддя. Розумієте, її просто немає. Системи немає. Система, знаєте, помінялися, можливо, якісь представники, але та гнила система, яка була, вона залишається. І навіть якщо всю гнилу систему вживлюють, якийсь здоровий організм, він заражається цією хворобою, цією корумпованою гнилою системою. Ламати систему треба, а не міняти персоналії. Я так вважаю. Але щоб зламати систему, то ще й на всіх рівнях, це колосальна робота. І колосальну кількість треба таких чистих, хороших кадрів. Питання, де їх брати, як їх виховувати і таке інше. І чи дозволять ламати цю систему, тому що вона дуже багатьом більшості, дуже вигідна. Тому що, знаєте, як? Заніс гроші, вирішив справу і все, і крапка. Ну, я тут переймаюся, тому що 150 тисяч гривень я написав суму позову, щоб вони мені компенсували за моральну шкоду. Але я так розумію, що буде так розглядатися справа. Років через 10-15 я тільки отримую цей результат суду. Можливо, так отримую. І просто інфляція з'їсть ваші гроші. Так, я ж це переймаюся, що 140-150 тисяч гривень вони будуть коштувати, як там, $20. Ну, але все одно. Ми маємо ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Слухаємо вас, ви в ефірі. Зірвався телефонний дзвінок, і тоді йдемо далі до інших тем. –
Більшість українців не підтримують ідею відкриття ринку землі. Такі дані – опитування Київського міжнародного інституту соціології. Якби всеукраїнський референдум щодо продажу землі сільгосппризначення проходив найближчі неділі, 22% українців проголосували б за ринок землі. 59% проти, ще 14% взагалі б не прийшли голосувати. Опитування проводили методом телефонних інтерв'ю. Опитано 1500 респондентів. Похибка не перевищує 3%. Пане Олександр, щодо національних інтересів ринку землі, і не здається вам, що саме зважаючи на ці цифри, Зеленський і не проводив референдум конкретно до питання, а треба взагалі продавати українську землю чи ні? Ну, зрозуміло, сама постановка питання і що референдуми, да, він сказав, ми проведемо референдум, але згодом і референдум по питанню продавати чи не продавати землю іноземцям. Це дуже дивно. Ну, виходячи з того, про що ми тільки що говорили, що референдуми це взагалі не потрібне і у нас немає механізму, то тоді взагалі питання, під питанням ставиться це питання, для чого це піднімати, для чого взагалі це проводити. Тобто, виходить, так би мовити, взагалі відмовитись від всього, сісти собі спокійно спостерігати, як буде відбуватися процес. Але слід пам'ятати, що, скажімо так, та реформа ринку землі, яку зараз нам пропонують, скажімо так, це спроба перерозподілити або легалізувати той ринок, тіньовий ринок землі, який на теперішній момент вже по факту існує. Бо в нас є потужні, так би мовити, компанії, які займаються виробництвом сільгосппродукції, які належать конкретним фінансово-промисловим групам. Ми бачимо практично... Українським і закордонним. І українським, і закордонним. Так, є дуже, і дуже, до речі, дуже багато гарних прикладів, коли заходять іноземні інвестори, створюють ферми, вирощують там тварин, вирощують рослини і таке інше, і є результати. Тобто, знаєте, немає такого єдиного шаблону, немає єдиної якоїсь схеми. Тобто, доведеться, мабуть, вирішувати всі ці речі ситуативно. І головне, слід розуміти, що на теперішній момент, як це не парадоксально, так само, як 5-10 років тому, Україна по факту не готова до запровадження ринку землі, бо не підготовлено воно технічно. Ми навіть не знаємо, скільки в якій власності, скільки в нас землі. У нас, вибачте, ціна питання 80 мільярдів доларів, це загальна приблизна вартість української сільськогосподарської землі. 80-120, да, десь так. А ми не знаємо, де, як воно, скільки і таке інше. Бо такі складні договорні основи між власниками, між орендаторами і таке інше. І по факту дуже складно буде. Навіть якщо зараз буде оця реформа на законодавчому рівні, оці декілька законів будуть підписані, запущені і таке інше, шансів на те, що вони запрацюють з літа там, наступного року, ну це дуже мізерні шанси. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора, слухаємо вас. Полтава, Юрко Долина, запитання такого плану. От Полтавщина є не тільки духовною столицею України, а й нафтогазовою столицею. Більш того, столицею світових запасів чорноземі. Я вже не кажу про водно-річковий палац і ступінь освіченості моїх земляків з огляду на 2-3 дипломи запасів. То скажіть, будь ласка, чи правий був Солженіцин, який говорив, що від освіти розуму не додається? І хто ж нас дурні пошив при таких багатствах? І от з іншого боку дивлюсь передачі. Ізраїль, ні нафти, ні газу, ні води, ні лісів, ні річок, ні полів, нічого. А живе як тускозирний. Можливо, з українцям треба більш детальніше вивчити закони фізики. Особливо параграф сполучених сосудів з огляду на етнічний стан нашого уряду. Дякую, пані Ірино. Як ви можете прокоментувати питання нашого телеглядача? Ну, ви знаєте, я довгий час працювала в Україно-Ізраїльському інституті, і наша діяльність полягала в тому, що ми провозили спеціалістів звідти, і політиків, і депутатів Кнесету, і міністрів. Ну, бачимо, що не помогло. Влаштовували спільні круглі столи, і щоб вони ділилися, власне, досвідом. Тому що дуже багато в нас спільних проблем. Країна, яка знаходиться в стані перманентної війни, вона розвивається прекрасно, в неї з року в рік зростає економіка, і що саме цікаве, в них зростають постійно соціальні стандарти. Людина в Ізраїлі, якщо ти громадянин Ізраїля, якщо ти раптом втратив все,
тобі держава забезпечить проживання, харчування і мінімальний одяг, там і таке все інше, не кажучи вже про те, що тебе будуть лічити від самих таких хвороб, найбільш популярних, поширених. Це якщо ти не маєш нічого. Якщо в Україні позбавляється всього, в Україні українець, він просто йде в бомжі. І державі вже про нього не цікаво. Якщо людина втрачає роботу, а дім і сім'ю, допустимо, все, ти нікому не потрібний, ти вже і державі не потрібний. Тому відповідь на питання пана, який дзвонив, така. В державі, де в першу чергу основною є людина, все добре. Якщо все відштовхується від того... По Конституції у нас так і є. Ну, по Конституції, а по факту це є в Ізраїлі. В Ізраїлі діток талановитих, малесеньких, вже зразу підтримує держава. Їм дають, їх відбирають спеціальні школи, їм дають спеціальні стипендії, щоб ці діти тільки вчилися в Ізраїлі, щоб вони не думали звідси виїжджати, щоб вони потім вкладали свої мізки в економіку цієї країни. І робочі місця їм забезпечують. В нас же ж в Україні існує приказка. Як там, талантам треба допомагати, бездарності проб'ються самі. Тому що в нас чим талановитіша людина, тим більше її хочуть прибити, збити з шляху, і більше доходиться. І вона, як правило, шукає свою долю десь за кордоном, де вона може пригодитися. Тепер дивіться, що робиться зараз з Україною. Люди, які тут себе не знайшли, а це хороші спеціалісти, не тільки робітники, або просто дуже фахові робітники, вони зараз масово виїздять за кордон. Я недавно була в Інституті серця в українському. І знаєте, що сказав директор Тодуру? Найбільша біда. Це навіть не те, що там коштів не вистачає і таке інше, а то, що він втрачає унікальних спеціалістів. Що час від часу його спеціалісти, вони просто виїздять за кордон, тому що їх запрошують, вони ж унікальний спеціаліст, їх запрошують в клініки на хороші зарплати, і все, вони залишають. Що залишиться в Україні? Яка нація буде в Україні років через 50, якщо продовжиться та тенденція? Хто в нас зараз? Даруйте, скажу непопулярну річ, але я просто цією темою займалась, трошки їздила по регіонах і досліджувала. Хто зараз найбільше народжує дітей? Люди, які дуже багато алкоголіків, дуже багато людей соціально нестабільних, народжують такі сім'ї. І ці діти живуть собі в смітниках, вони живуть на вулиці. Що з них потім виростає? Який генофонд буде нашої нації років через 50? Мене це турбує. І от відповідь на ваше питання, чому там ставляться до громадянина так, тому що там є кому думати про це. А в нас живуть сьогоднішнім днем, і в нас все крутиться не навколо громадянина, його інтересів, а навколо грошей і інтересів окремих олігархів, окремих політичних структур, які все ж таки заробляють гроші в Україні на тих самих громадянах. От і все. Так, пане Олександре, як ви вважаєте, як можна відповісти на питання нашого телеглядача щодо ситуації, коли у нас, в принципі, все є, але ми живемо гірше, ніж в інших країнах? Ну, питання насправді риторичне. Ми на це питання намагаємося, скільки вже, 28 років відповісти. Кожна влада намагається, скажімо так, запропонувати нам якесь радикальне вирішення цього питання, але вирішення не відбувається. І цього не буде ще років 100, щонайменше. Якщо самі громадяни, і, зокрема, оця людина, яка нам не телефонувала, не зрозуміє, що в тому числі це залежить від нього. От знаєте, коли в 2004-му, коли в 2013-2014 року люди вийшли на Майдан, заявили свою позицію, вплинули на ситуацію, от тоді з'явилося відчуття, що ми можемо змінити, переламати цей стан, переламати цю ситуацію. Тільки коли... Але погіршилася ситуація, об'єктивно. Та ви знаєте, ну, війна, порівняно з чим? Порівняно, Крим, з чим? Порівняно з тим, що було. Не було війни, був Крим. Тобто Майдан винний, так? А ви не вважаєте, що ці події пов'язані? Все, тоді питань більше немає. Якщо в цьому винен Майдан, хай буде так. А у вас інша точка зору? Так, у мене інша точка зору. Ви думаєте, що, я не бачу що події на Майдані, вони не пов'язані з ситуацією, яка склалася? Ну, це логічно, це ж така частина нашої історії. І це просто логічним чином Майдан спровокував певні події. Ну, це ж логічно, об'єктивно. Це питання, факт. Хто і що спровокувало Майдан? Майдан – це реакція. Це реакція населення на ту ситуацію, яка була в країні. Майдан, і чи ви будете говорити, що Майдан – це розробка західних спецслужб, як деякі політики кажуть, ну, інші, про печеньки Госдепа? Є абсолютно різні думки з цього приводу. Ну, тоді в даному випадку ми з вами стоїмо на диаметральних пропозиціях, і навряд чи ви почуєте мене. Я ведучий, мене, я тільки задаю питання, а ви ж... Я вам сказав, що якщо вважати, що
результатом війни, результатом того, що відбувається зараз, в цьому винен Майдан. Ну, вибачайте. Можливо, ви просто не так сформулювали своє питання. От я зараз полегшу вам завдання. Неправильно сформульоване питання. Як говорив Бісмарк, та революція придумують романтики, реалізовують фанатики, користуються їхніми результатами. Революція все ж таки це інше. Це коли змінюється система. У нас система не змінилася. Як був олігарх Янукович при владі, став Порошенко. Але давайте розберемо просто цю ситуацію. Я завжди говорила, що якщо ви хочете змінювати владу, допустимо, навіть не систему влади, а конкретних персоналів, конкретну партію при владі. Ви хочете її змінити таким от, наприклад, шляхом, не зовсім спокійним. Завжди треба думати на 3 кроки вперед. Завжди треба мати, на кого ми її будемо змінювати. Просто повстання заради повстання, просто вийти на вулицю і звергнути одних представників влади, а натомість не мати конкретного плану, кого поставити на їх місце, а потім плакатися, що ой, ми вибрали не тих і вони поступили не так, це неправильно. Ну, це неправильно. Всяка революція, я вважаю, повинна бути дуже чітко підготовлена. Воно, наприклад, Володимир Ілліч. Не скажу, що він позитивно сказався на всіх, але принаймні для того, що він хотів зробити, він зробив. В чому, як перефразувати ваше запитання? Після Майдану, коли Україна залишилася фактично без чіткої влади, без чітких позицій, поки формувалася ця влада, а вона дуже довго формувалася, поки люди вирішували, хто там займе яку позицію, країна дуже ослабла. Країна дуже ослабла, і це стало причиною того, що ми маємо зараз. І в Донецьку, і то, що ми втратили Крим. Та влада, яка прийшла до влади, вона не змогла це відстояти, вона не змогла вчасно зреагувати. Для мене досі залишається загадкою, чому так легко віддали Крим. Чому ми його так легко віддали? Ми і взагалі... немає жодної кримінальної справи щодо цього. Питання було не в тому, винен чи не винен Майдан, а винні ці люди, які взяли на себе відповідальність за країну і не змогли відповісти за цю країну, тому що вони не змогли відстояти інтереси України в цей момент, коли держава була дуже послаблена. Я знову ж таки кажу, це не означає, що якщо держава слабка, то будь-хто може забирати в неї територію. Це неправильно. Але... повинні були бути сильнішими. І настав час прощатись з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політтехнолог Олександр Курбан та політичний експерт Ірина Тиран. Дякую за розмову, а з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.